Головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Пожежа у Львові. Сотні людей евакуювали з торговельного центру, що спричинило займання. Врятувати планету, як у Миколаєві діти вчаться берегти довкілля. Брекзит розбрату, через що знову посварилися прихильники та опоненти виходу Великої Британії з ЄС. На Донбасі поранено 8 українських військових. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Ворог обстрілював оборонців із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Більше про ситуацію на передовій знає Руслан Смещук. Це один із полігонів у зоні ООС. Знаходиться він на відстані від ведення важкого озброєння від лінії зіткнення. І саме він, за легендою, може стати місцем прориву важкої техніки бойовиків. За легендою навчань, українська розвідка зафіксувала скупчення ворожої техніки, зокрема танків, на самісінькій лінії фронту. Для того, щоб не допустити прориву та не впустити ворога до себе в глибину, на місце відправляють українських панцерників. По прибуттю на місце танкісти займають позиції та маскують техніку. Відпрацьовувалось питання подолання проблемних рубежів, питання виявлення та знищення дрібних груп противників умовно, з подальшим розгортанням і знищенням умовно противника. Але вони тут не самі. Їх прикривають розрахунки з протитанковими комплексами «Стугна». Це новітнє українське озброєння, розумне та ефективне. З позаминулого року на озброєння протитанкових підрозділів Збройних сил стали поступати новітні протитанкові ракетні комплекси «Стугна-П», розробки КБ «Луч» київського. В принципі, вони вигідно відрізняються від застарілих фаготів тим, що безпровідна ракета наводиться за лучом лазерним. Вірогідність сходів поки що 100% і влучання також 100%. Тобто система дуже і дуже добра. А це вже узбережжя Азовського моря, інший край зони ООС. Маріупольський напрямок небезпечний можливістю висадки морського десанту та взяття найбільшого міста Донбасу в оточення. Тож моряки тут тренувалися виставляти мінні загородження в морі. Навчання почалися з самого ранку. Було проведено навчання по завантаженню мін на борт. При цьому екіпаж Донбаса забезпечував пожежо-вибухобезпеку даного навчання. І на фоні цього проведено методичне заняття використання піноутворювача ГВПП-100. На даний момент особовий склад отримує практичні навики по його використанню. Моряки відпрацювали завантаження мін на катери та приведення їх до бойового стану, щоб швидко і безпечно. Бойова вправа М1 – це постановка, прийом мін на корабель. Тобто були виконані, відпрацьовані всі нормативи, відпрацьовано чіткість дій корабельних розрахунків з даного питання. Також були витримані всі заходи безпеки при виконанні бойової вправи та зняті відповідні нормативи. Чесно кажучи, нормативами всі дуже задоволені. Проте самі міни в Маріупольській акваторії військові не встановлювали. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Час минув, результатів немає. На розслідування корупційних справ у Федерації футболу України тривають уже більше як півтора року. Її очільника Андрія Павелка підозрюють у зловживанні службовим становищем та розкраданні бюджетних грошей. Про це говорили нардепи на черговому засіданні тимчасової слідчої комісії в парламенті. До чого дійшли? Дивіться у матеріалі. За скандалами навколо колишнього нардепа та очільника Української федерації футболу Андрія Павелка активісти стежать не перший рік. Утім, справа щодо розкрадання понад мільярда гривень під час реалізації бюджетної програми з будівництва футбольних полів зі штучним покриттям у 2017-18 роках стала чи не найгучнішою. Торік у листопаді в парламенті створили тимчасову слідчу комісію, яка має дослідити діяльність федерації та її очільника. Головне питання чергового засідання – народних обранців, коли правоохоронці розберуться у ймовірних махінаціях і доведуть справу до суду. Справи ще з середини 2018 року відкриті, і по ним
жодних дій не було зроблено, тільки по деяким. Тому нами сьогодні було прийнято рішення про заяву, в якій ми будемо звертатися і до президента України, і до керівників правоохоронних органів, про те, що дані дії є неприпустимі, так далі тривати не може. Або вони визначають для себе одним із пріоритетів ці справи. Тимчасова слідча комісія вже розглянула низку отриманих на запити народних депутатів матеріалів від правоохоронців, державних органів, а також від ФФУ та ФФУ Продакшн. Утім, з отриманих документів очевидно, що Федерація футболу впливала на бюджетну програму. Зараз йдеться етап виключно збір інформації. Аналіз буде відбуватися, скоріше за все, наступні 2 місяці. Це дуже важлива річ, і тому нас цікавили відповіді, що все ж таки вилучили НАБУ, що вони арештували, і з чого ми можемо попросити зробити копії. Відповідно, зараз ми формуємо усі факти, ми вже не відволікаємось на інші, у нас є достатньо інформації для того, вже приймати якісь певні рішення. Також увагу депутатів привернули нетипові закупівлі Федерації футболу – чаю, кави, електрики. Через це протягом 2015 та 2017 років понад 13 мільйонів євро, що надійшли від УЄФА, опинилися на рахунках офшорних компаній. Якби ці кошти спрямували на будівництво футбольних полів, необхідність у бюджетному фінансуванні відпала б. Тимчасова слідча комісія на своє наступне засідання, що відбудеться на початку лютого, запросить правоохоронців і заслухає їх у закритому режимі. Ірина Розова, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал Інтер. Незвичний рекорд хочуть встановити в Одесі. Там створюють найбільшу у світі скульптуру з монет. Для цього протягом кількох місяців збирали гроші номіналом 5 копійок. Яким же буде витвір та в чому полягає задум, авторів розкаже Андрій Анастасов. Ідея створення скульптури з'явилася торік у жовтні. Тоді Нацбанк вилучив з обігу монети номіналом 1, 2 та 5 копійок. Одеський митець Кирило Максименко вирішив увічнити подію. Мовляв, перші металеві гроші незалежної України треба якось зберегти. Літ 10, ну максимум 15, ніхто не вспомнить, що були такі монети. От як багато зараз просив ребят, що таке купони. І що їх можна було нарізати. Матеріалом слугували 5-копійкові монети. Спочатку їх збирали по друзях, та дуже швидко гроші почали надсилати з усіх куточків країни. Концепція проєкту «Встав свої 5 копійок» припала українцям до душі. Куди ти вставляєш свої 5 копійок? Да? Твої 5 копійок нікого не інтересує. І одразу ж родилася ідея, концепція всього проєкту о тому, що навіть 5 копійок мають огромне значення, якщо ми всі вместе. В тому, що ми його робимо всі вместе, в тому, що об'єднує всю Україну, то, що ваші 5 копійок дуже важливі. На сьогодні назбирали майже всю необхідну кількість – 200 тисяч монет. Скульптура буде 6 метрів завжди. Подібної фігури у світі ще немає. Ось такий вигляд має ескіз. Це авторське бачення символу переродження – дракон, який кусає свій хвіст. Це 3 створіння, 3 существа. Которые кусают друг друга за хвост, они символизируют цикличность. Там монетки были когда-то металлом, стали монетками, теперь они становятся металлоломом, и потом они снова станут каким-то изделием. От, в общем, некий круговорот металу. Сьогодні до гіпсової матриці почали приварювати перші монети. Одна за одною копійки створюють лускату поверхню. А тим часом одесити продовжують зносити скульптурові гроші. Банківська працівниця Мар'яна сама копійки назбирала та ще й колег загітувала. Всім дуже подобалася ця ідея, названня «Свої 5 копійок». Дійсно таке по-одесски, скажімо так, «Ставь свої 5 копійок». От ми вставили. Я надеюсь, какой-то вклад в это внесли. Она собирала. Да. Завершити створення скульптури автор планує в жовтні. Сподівається, чиновники дозволять встановити витвір у центрі Одеси. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер. Екоініціативи з дитячого садочка. У Миколаєві малюків навчають сортувати сміття. Там переконані, діти передадуть добру звичку дорослим, і тоді місто стане чистішим. Про нові тренди дізнаємося від Марини Михайловської. Діти, залишки паперу необхідно нам прибрати. Куди ми будемо його складати? Спеціальний контейнер. Дитячий садок «Північне сяєво». Тут контейнери для паперу у кожній групі та для співробітників. Також є скриньки для батарейок. В грі дітям пояснюють, як сортувати сміття. Синій контейнер для паперу.
Червоний для батарейок, зелений для скла, жовтий – пластмас. Щоб привчити дітей до сортування, комунальники Миколаєва реалізовують екопроєкт. Усі навчальні заклади забезпечили контейнерами. Із малечою регулярно проводять заняття, випустили тематичні розмальовки та екокалендарі, готують настільні ігри. Організатори переконані, навички сортування сміття, привиті з дитинства, сформують культуру поводження з відходами у всіх жителів Миколаєва. Сортувати мусор важливо, щоб не загрізняти природу. І ми вдома це все розкажемо батькам. В Україні відношення до благоустрою у дорослих людей вже сформовано і сформовано, мабуть, не так, як має це бути. Коли навчаються діти, то навчаються і дорослі, тому що є батьки, матері, які грають з дітьми в саме ці ігри. Діти розповідають, чому їх навчають у дитячих садках. Готування сміття – ще й додатковий дохід для навчальних закладів. Збирати макулатуру садки закликають і батьків. За виторг купують ігри. Миколаїв є першим містом обласного значення, де абсолютно всі школи мають можливість та роздільно збирають відходи. І тепер до цього ще приєднаються всі 79 дитячих садочків. І ще один плюс цього проєкту, що ми створюємо дійсно систему від дитячого садочку до школи. Організатори сподіваються, що їхню ініціативу підтримують у інших містах. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаїв. У середмісті Львова загорівся торговельний центр. Зайнялася витяжка в одному з кафе. Сотні людей не змогли виїхати з парковки, а через сильну задимленість відвідувачів закладу евакуювали. Причини загоряння з'ясовувала Христина Гашенко. На кадри, знятих відвідувачами торгового центру, видно, як горить в одному з кафе. Полум'я здіймається на кілька метрів. Працівники магазину, в якому розміщується заклад харчування, намагаються самотужки вогнегасником загасити пожежу. У приміщеннях торгового центру дим, десятки відвідувачів ескалатором спускаються з верхніх поверхів. Працівники зачиняють магазини. Людей евакуювали, а от із паркінгу водії випустили не одразу. Система вимагала оплатити за стоянку. Згодом шлагбауми підняли. Про це написали обурені відвідувачі центру. Дуже багато було шуму, крику. Бачили там люди, димова завіса була така достатньо велика, і що аж в горлі пекло. Почав такий йти густий сірий дим. Ну і ми вже тоді зрозуміли, що сталося, загорілося щось. Спочатку подумали, може, щось на кухні, тому що в них буває таке, що там щось готують, але коли сигналізація почала вже довше, голосніше, і попередили нас по гучномовці, вже зрозуміли, що це пожежа. Полум'я погасили до приїзду рятувальників. Торговий центр відкрили за кілька годин після пожежі. На вході крісла і жодного офіціанта. Кафе, де трапилась пожежа, сьогодні зачинене, а от магазин працює у звичному режимі. Рятувальники кажуть, горіла вентиляція в кафе. Стався спалах жирових відкладень в витяжці без подальшого горіння. Якщо такий спалах стається з жирових відкладень, там стоять відповідні датчики, спрацьовує система. Працівники магазину, на території якого розміщується кафе, говорити про пожежу відмовляються. Ніхто нічого не говорить, так? Чому загорілася вентиляція, представник мережі магазинів не знає. Викликана представник компанії, яка була змонтована ця витяжка. І зараз ми перевіряємо також і в усіх інших ресторанах, щоб такого більше не сталося. А от чому водії під час пожежі не могли покинути стоянку торгового центру, нашій знімальній групі не відповіли. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Сплата за комірне має бути найбільшою, як 15% від сумарного доходу сім'ї. У профспілках закликають уряд і парламент розробити та ухвалити закон, в якому буде прописана ця межа. Зараз, за словами голови Конфедерації профспілок, українцям доводиться віддавати чи не половину доходу за комунальні послуги. У всьому світі прості люди не платять більше 15% від свого сімейного доходу за комуналку. Профспілки вимагають від уряду України, від коаліції проголосувати простий закон, яким передбачити, що і українські прості люди більше 15% доходу своєї родини не будуть віддавати за гази комуналку.
Це зробить відносини між державою і людьми прозорими і системними. А люди зможуть планувати свої сімейні бюджети упродовж року. До уваги власників супутникових антен з 28 січня сигнал найпопулярніших українських телеканалів буде закодовано. Рішення підтримали найбільші національні канали. Це потрібно для підвищення якості телеконтенту. Що робити власникам супутникових тарілок, аби і надалі дивитися улюблені програми, розкаже Марина Григорян. Ще кілька днів і нововведення для власників супутникових тарілок почнуть діяти. 4 мільйони родин, які до цього часу користувалися супутниковим сигналом безкоштовно, нині шукають альтернативу – кабельні або цифрові приймачі. Адже сигнали 24 найпопулярніших телеканалів будуть закодовані. До речі, це стосується і контенту телеканалу «Інтер». Новини, серіали і програми вже з 28 січня зашифровуватимуть. Прийнято рішення закодувати найпопулярніші українські телеканали, в тому числі і телеканали медіагрупи «Інтер». По-перше, телеканали будуть закодовані лише на супутнику. По-друге, західні правовласники вимагають, щоб телеканали обмежували зону розповсюдження свого сигналу. Лише кодування супутника дозволить нам виконувати ці вимоги. Зміни не стосуються користувачів ефірного телевізійного сигналу Т2, кабельного IPTV та ОТТ-телебачення. Там канали можна буде дивитися, як і раніше. А от якщо у вас встановлена тарілка, необхідно зробити кілька простих кроків, щоб не залишитися без доступу до телепрограм. По-перше, придбати цифровий тюнер із маркуванням УТБ. Він допоможе розпізнати і розкодувати новий шифр каналів. У магазинах електроніки та в інтернеті фірмові пристрої коштують від 1000 гривень. Далі укласти договір з офіційним супутниковим провайдером на вибір – Екстра ТІВІ або Віасат. Кодування ніяк не коснеться користувачів безкоштовного цифрового телебачення Т2, кабельного телебачення, IPTV та OTT-телебачення. Це стосується лише тих, хто користується безкоштовним супутником. Від таких змін виграють і глядачі, переконують експерти, адже завдяки кодуванню телевізійний контент буде на рівні закордонного, а програми поповнюватимуться світовими новинками. Марина Григорян, Максим Чеблін, подробиці телеканалу «Інтер». Ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньяху, проти якого відкрили одразу 4 кримінальні провадження, подав прохання про депутатську недоторканність. Імунітет в ізраїльському парламенті мають не всі, але розглянути прохання глави уряду, по суті, нікому. Країна вже рік живе від виборів до виборів. Подробиці далі в сюжеті. Хто зараз прем'єр-міністр Ізраїлю з погляду права, обвинувачений чи підозрюваний, не можуть зрозуміти навіть досвідчені юристи. З одного боку, проходить по 4 кримінальним справам, пов'язаним із корупцією. З іншого, офіційних звинувачень йому так і не висунули. Поки що прокуратура тільки має намір це зробити. А незабаром чергові уже 3-ті за рік вибори. Якщо звинувачення Нетаньяху пред'являть, він не зможе брати в них участь. Я неоднократно слышал утверждение о том, что если премьер-министр невиновен, пускай он идет в суд и там докажет свою невиновность. И вот здесь мы должны понять, не человек должен доказывать свою невиновность, а суд должен доказать его виновность. Утім, у справах про корупцію у судовій системі Ізраїлю вкрай мало виправдувальних вироків. Тому Нетаньяху з адвокатами попросив надати йому депутатську недоторканність. Ізраїль – парламентська республіка і прем'єр-депутат. Але за законом у Ізраїлі немає автоматичного депутатського імунітету. Раніше вона була автоматичною. Для того, щоб її зняти, потрібно було звернутися в комісію КНЕСТа, щоб вона зняла цю неприкосновенність. Зараз поміняли, наоборот, для того, щоб її отримати, нужно созвать комиссию КНЕС. Ось тут прем'єру пощастило. Оголошені дострокові вибори, Кнесету залишилось працювати менше як 2 місяці, і створення такої комісії під сумнівом. Але головне є непевність у її об'єктивності. Прем'єр – передбачуваний учасник майбутніх виборів, і багато хто вважає, що робота цієї комісії перетвориться на суцільне передвиборче шоу. Верховний суд, куди звернулися опоненти недоторканності Нетаньяху, рішення не виніс і самоусунувся. Тож питання про це найімовірніше вирішує Ватимуть наприкінці весни, уже після формування нового парламенту. І це за умови, що вибори відбудуться, а за їх підсумками буде сформовано уряд. Ізраїльська політична система б'є один сумний рекорд за іншим. В історії держави ще не було 3 поспіль виборчих кампаній протягом 1 року. Антон Готліб, Сергій Аустендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».
У Великій Британії розгортається скандал довкола святкування Дня Брекзитом. Прихильники виходу країни з ЄС хочуть почути дзвін Біг Бен або історичний момент 31 січня і навіть готові викласти за це чималу суму. Скільки грошей зібрали і хто заблокував цю ідею, знає Світлана Чернецька із Лондона. Головна принада Лондона вже 2,5 роки схована під риштуванням. На час ремонту знаменитий дзвін Біг Бена більше не відбиває години. Натомість його металеві удари лунають лише на 2 традиційні святкування в країні – у ніч Нового року та в день вшанування загиблих у війні. Але саме цей легендарний дзвін має дати відлік новій ері в історії Великої Британії, наполягають прихильники Брекзиту. Утім, незаплановане використання Біг Бену під час реконструкції влетить у копійку. Точніше, обійдеться в 500 000 фунтів. Усі знають, що Біг Бен на реконструкції, і, очевидно, язик дзвону саме вивезли з вежі, тож його треба відновити і повернути, щоб почути бамкання в ніч Брекзиту. Це дорого. Тому розглядаємо варіант, щоб люди самі профінансували це. Двічі брекзитерів просити не треба. Тут же в інтернеті започаткували кампанію для збору грошей. Фунти одразу полилися рікою. От лише у самому парламенті з цим не згодні. Спеціальний комітет розглянув можливість запуску Біг Бену та відмовив у цьому. Виявилося, через парламентські правила щодо фінансових пожертв зібрані гроші не можуть прийняти. Це просто смішно, адже прем'єр-міністр сказав, якщо люди знайдуть гроші, Біг Бен задзвонить. І знаєте що? Пожертви вже майже зібрані. Аж тут бюрократи з парламенту сказали ні. Нам страшно, бо навіть якщо ви дасте гроші, ми не зможемо їх витратити на державне майно. Це обурливо. Навіть попри відмову парламенту, люди продовжують надсилати гроші. І наразі зовсім не зрозуміло, як їх використають. Прем'єр-міністр тим часом знайшов інший вихід із ситуації. Він все-таки обіцяє бамкання годинника в ніч Брекзиту. Щоправда, не справжнього, а відеопроекції на стіні Даунінг-стрит 10. Цифрове зображення замість Біг Бена відіб'є 11-ту вечора. Час виходу Сполученого Королівства з Євросоюзу. 31 січня війде в історію країни як день Брекзиту. І в уряді вже розказали, як його святкуватимуть. Очікується спеціальне звернення прем'єра Бориса Джонсона. На чорних цегляних стінах його резиденції запустять світлове шоу, а в обіг випустять пам'ятну монету. А паралельно прихильники Брекзиту обіцяють гучну вечірку на цій центральній площі Лондона перед парламентом. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Всесвітньо відомий цирк «Дю Солей» повертається в Україну після 7-річної перерви. Уже за місяць у Києві канадійський цирк покаже дійство «Крістал». Всю програму акробати та актори виконують на ковзанці. Зараз трупа гострелює Європою за лаштунками. У Латвії вдалося побувати і нашому кореспондентові Данілу Снісарю. На ковзанці льодової арени в Ризі тривають останні приготування до вистави найвідомішого у світі цирку «Дю Солей». Його інтернаціональна команда розпочала турне понад рік тому. Зараз трупа гастролює Європою із дійством під назвою «Крістал». Це перша вистава цирку «Дю Солей», яку ми зробили на ковзанці. Наші акробати і фігуристи виступатимуть на льодовому майданчику. Програма насичена різними трюками. У нас чимало унікальних сюрпризів, які ви 100% ще ніколи не бачили. Шоу «Крістал» веземо у Київ уперше. Це дуже хвилюючий для нас момент. І я переконана, дійство сподобається не тільки шанувальникам ковзанки. Думаю, сюди цікаво прийти з сім'ями. У програмі також чимало візуальних ефектів, які доповнюватимуть атмосферу казковістю. Виступ тварин у виставах – табу і принципова позиція засновників цирку. За 35 років існування канадійський цирк зробив 23 масштабних шоу, залучивши найкращих постановників, хореографів і костюмерів. Навіть пральні машинки возять із собою. Щоб випрати усі костюми, треба завантажити їх 48 разів. Гастролює трупа також у супроводі швачок. Працівниці костюмерного цеху ремонтують створені для цієї постановки в Монреалі костюми, взуття та аксесуари.
Це чудова історія з простою сюжетною лінією про молоду дівчинку на ім'я Крістал. Під час катання на замерзлому озері лід під нею провалюється, і вона потрапляє у чарівний світ, де їй доводиться боротися за життя. Зрештою, вона збирає силу і волю в кулак і рятується з крижаної пастки. У виставі задіяні сотня людей. Одну з головних ролей у програмі виконує американська фігуристка Мері Сігель. Розповідає, найважче суміщати спорт з акторською грою. Але за час існування шоу вже навчилася передавати емоції, майстерно виконуючи трюки. І навіть сценічний грим накладає сама. Для цього Мері спеціально пройшла курс візажу. Вистава особлива. По-перше, тим, що все відбувається на ковзанці. Це родзинка, яку до цього жодного разу в циркових виставах не використовували. Те, що ми робимо з акробатами, воно просто в голові не укладається. Спочатку актори літають на висоті 15 метрів, виконуючи складні циркові трюки. А вже за мить глядач спостерігає, як наші актори виконують професійні елементи фігурного катання. Створювати дійство цирку Дю Солей допомагають і українці. За музичний супровід Крістал відповідає наш земляк Степан Грицак. Із дитинства хлопець захопився скрипкою. Тепер половина номерів відбувається під його гру наживо. Перших два роки ми їхали тільки по Северній Америці. Но зараз вже починається World Tour. Я зараз був в Росії, самий перший раз. От зараз Латвія, Польща, поїдемо по Європі, Мексика. І от через кілька тижнів я попаду в Київ. Я там родився, і я там вже не був 20 років. Уся програма триває не повні дві години. Деякі елементи на висоті 10 метрів акробати виконують без підстраховки. Побачити виставу «Крістал» українські глядачі зможуть із 13 по 16 лютого. На шоу «Цирку Дю Солей» у столичному палаці спорту вже продано понад 85% квитків. Через великий попит організатори вистави анонсували додаткову виставу в День усіх закоханих. See you in Kiev! Даніїл Снісер, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Чому в американських аеропортах взялися перевіряти пасажирів із Китаю, від чого гине риба в Австралії та яку планету хоче заселити Ілон Маск? Про це та інше далі в нашому огляді. На сході Канади лютує сніговий шторм. Неабияк замило провінцію Ньюфаундленд і Лабрадор. Там всього за кілька годин випало понад півметра снігу. Швидкість вітру сягає 120 кілометрів за годину. Обірвано лінії електропередач. Без електрики залишилися тисячі будівель. Оголошено надзвичайний стан. Зачинено державні та бізнес-установи. Не працюють крамниці. Містян просять пересидіти негоду вдома. Австралійський схід тепер потерпає від повеней. Затоплено дороги у штатах Вікторія та Квінсленд. Однак, попри дощі, і досі не можуть загасити близько 100 осередків займання. Водночас зливи спричинили іще одне лихо. В річках масово почала гинути риба. Попіл, який дощами змивало в водойми, окрім забруднення, також призвів до зниження рівня кисню у воді. Аби цьому зарадити, місцеві жителі взялися насичувати річки киснем за допомогою насосів та шлангів чистою водою. Стоп-вірус. В аеропортах Нью-Йорка, Сан-Франциско та Лос-Анджелесу взялися перевіряти прибулих китайців на наявність невідомого смертельного вірусу, схожого на пневмонію, від якого вже померли дві людини. Спалах захворювання зафіксували в Китаї наприкінці грудня. В Піднебесній побоюються повторення епідемії атипічної пневмонії, уперше виявленої 18 років тому. Тоді загинуло близько 800 осіб. Космічна еміграція. Ілон Маск хоче відправити на Марс мільйон людей впродовж наступних 30 років. Такими планами засновник компанії SpaceX поділився у Twitter. Маск планує щороку будувати по 100 космічних кораблів Starship. Вони переправлятимуть з Землі на Марс по 100 тисяч людей щоразу, коли орбіти планет будуть найближче розташовані одна до одної. Таке відбувається кожні 26 місяців. Скільки коштуватиме квиток на червону планету, поки що невідомо.
Найменша людина на землі пішла з життя. Хагендра Тапа-Магар з Непалу помер у віці 27 років. Його зріст сягав трохи більше 67 сантиметрів. За словами друзів, хлопець останнім часом скаржився на проблеми з серцем та астму, а в кінці захворів на пневмонію. Його ж питали два дні тому, але врятувати не вдалося. Тепер найменшою людиною у світі став Едуард Ніньо Ернендес з Колумбії. Його зріст 70 сантиметрів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.